спілкування з учасниками бойових дій, реальні історії з передової та непідробні емоції. Понад 7 тисяч школярів Дніпропетровщини приєдналися до проєкту «Шляхами героїв» цьогоріч. Під час патріотичних екскурсій вони дізналися більше про сучасну історію України. Про це повідомили у Департаменті освіти та науки облдержадміністрації. Під час патріотичних турів діти відвідують військову частину. Там їм показують побут захисників країни, бойову зброю та техніку. Старшокласники пробують свої сили на навчальних тренажерах. Далі за програмою школярі відвідують музей АТО та Алею пам'яті. В установі зазначають, після насиченої екскурсійної програми діти починають по-іншому сприймати події, які відбуваються в нашій державі. Зазначимо, що гідами патріотичних турів є військові та працівники Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького.